Я вже ходжу до вас дуже багато і піднімаю ряд таких питань, наприклад, перше, відсутність їдальні. Треба просто закрити і нову побудувати. Ну там вже нехай до такої степені, там щурі, таракани, мерзуть і так далі. Едуард, кажіть. Я вам задаю питання. Ви своїх депутатів районних знаєте? Районних? Ні. Не знаєте? Ні. А як ви за них голосували? А я не голосував за них. А чому? Бо їх нема. Ні, так вони були. Коли? Коли було. Ну, ти ж вибрав їх. Ви були на плані. Ви ходили на вибори? Ходили? Ходив. За кого голосували? Ви кажете, за батьківщину почали. Як? За батьківщину. А з депутатів прізвища? За кого ви голосували? Їх нема, вони вроді є. За кого ви голосували, я запитую? Ну, не пам'ятаю. А, не пам'ятаю? Ні, ну не буду. А я вам розказую, дивіться. Держава перераховує кошти. Так. Називається на освітню субвенцію. Так. Формуються залишки за минулий рік. На наступний рік ці залишки можуть піти на капітальні видатки, на освіту. Збираються депутати, ваші районні, і кажуть, давайте проголосуємо, щоб ці залишки, які держава вам залишила, а вона навмисно більше перераховує, пішли на дах школи номер 2, або на теплосанацію школи номер 3. А ваш депутат, почекайте. Ні, я чекаю. Попустіть рукою. А ваш депутат від вас має підняти руку і сказати, та почекайте, давайте на школу номер 1, бо там їдальні шури бігають. Так? Так, як ви кажете. І я вас запитую, ви до свого депутата звертались? Я з вересня місяця закрив столову. Я кажу, ви до свого депутата звертались, щоб він проголосував. Тому то діло, що при всій владі, навіть директор не хоче написати жодного листа до вас. Окрім мене, в Ужійському районі, один я звертаю увагу, що було перше. Столова, де їдять 400 дітей. Кому ви звертаєте увагу? До обласної ради, не обласної ради, до адміністрації. Був Бондаренко. Ви не чуєте чи що? Ні, був Бондаренко, був гетьман. Ні, але ви чуєте мене. Я чую. Ні, чуєте. Держава перерахувала кошти. Куди? На столову? На район. А на столову перерахувала? Послухайте, так. На столову перерахувала. Є 3 мільйони. 3 800. Із цих 3 мільйонів може піти на столову.